Черг на КПП «Вишня Німецьке» в Ужгороді практично немає. На перетин кордону очікує буквально два десятки осіб. Це чоловіки довозять свої сім'ї, а вже жінки із дітьми перетинають кордон. Автівок також немає. Буквально 2-3 легкові машини очікують на перетин кордону. Ажіотаж на українсько-словацькому кордоні вщух. Проте волонтери, медики і надалі несуть вахту біля пункту пропуску, аби всіляко підтримати вимушених переселенців. Відправляю так діток, це дочка 2 місяці і 5,5 років. У Словенію і там далі зустрінуть родичів. Із Закарпаття, із внучатами, з сином, на Чеха, Борно. Там вас будуть зустрічати, є там можливість десь зупинитися? Да. Так, да, вже зодзвонилися. Не прямуємо нікуди, залишаємося. Дівчата їдуть. Це от родина друга, товариш. Допомогли доїхати до переправи. І... самі залишаємося. Веселого мало, що сказати. Періодично до Ужгорода прибувають потяги з гарячих точок. Людей зустрічають волонтери і направляють до кордонів чи допомагають з поселенням. Також їдуть автобусами. На даний час працює 22 пункти пропуску на західному кордоні України. Працюють всі в цілодобовому режимі 24/7. Для того, щоб ви розуміли прискорення роботи Державної митної служби і прискорення роботи на кордоні, ми посилили штатну чисельність людьми, які працювали в центральному апараті, працювали на Востоці. Посилили кількість людей, які працюють зараз на кордоні. Ми вже спростили процедуру оформлення і перетину. Загалом 200 тисяч з гаком осіб виїхало за межі України через Закарпатські КПП. Нашим людям за кордоном допомагають волонтерські, благодійні і релігійні організації.